Богдан Кутєпа вже з нами на скайп-зв'язку. Богдане, доброї ночі чи доброго ранку вже. Доброго ранку! А, Богдане, я радий тебе бачити в веселому гуморі, чесно кажучи. Так, так. Я був виключив скайп. Ну що, я тут заникався, сижу на конспіративній квартирі, коротше. І хочу сказати, що Донець не спить. Я був підключився до рації Zelle, ви знаєте, це така рація електронна, її можна встановлювати на там Android і на всякі штуки. І я хочу вам сказати, що я підключився до групи «Народне ополчення Донбаса», якою керує Катерина Губарєва, це жена Павла Губарєва, народного губернатора Донбасу. І там 900 чимось людей. Ну і люди, ну так притомно розмишляють там про майбутнє України, про те, які ті на Западі, які вообще. Я от вважаю, що Западному от альянсу вообще вообще нас 1005 зараз дивиться, це ж самі свої люди. Привіт усім, коротше, хто дивиться зараз громадське. Здорово. Я дивлюсь, у вас там в студії сидить нормальний чувак такий з вусами. Здорово. І прикольний. Здорово. Слухай, ну які тебе... Слухай, мені здається, що такий час, якраз зараз формат дозволяє трошки погнати бійся. Ну, тому що, наприклад, ніч виборів, я кажу, що ми затіяли цей марафон. Ну, люди дивляться, я згадую, там, ніч виборів, наприклад, коли це інтрига якась. Коли рахуєш, там, екзитполи оголосили 10, потім ти дивишся, блін, міняється картинка, потім там дораховують, потім під ранок якийсь десь карусель, якісь штуки, у кожної партії свій штаб. А тут таке, типа. Це я зараз тільки думаю, нафіг було той марафон робити, взагалі 5700 людей в Ютубі нас дивиться. Ні, ну там може десь по світу, ну понятно, 5000 це, якщо от їх поставити зараз тут на площі в Донецьку, да, і сказати «Слава Україні!» і сказати «Героям слава!» Ой, що я зарався, блін, я живу в квартирі, секундочку. Я не п'яний. Ти, по-моєму, конспіративну квартиру просто зараз палиш. Просто монтував відео і трошки перезвучений. Добре. Ні, ну, слухай, ну у нас насправді не так, знаєш, ніч виборів, як швидше ніч прощання з Кримом, щось у нас от таке, знаєш. Я ще не прощаюсь, чекаю. А потім взагалі пропав звук. Це всі гості так чують, так? Ну, тебе ми чуємо добре, так що можеш продовжувати віщати. Ні, нічого. Слухати тебе приємно. У нас, ми можемо... Алло. Так, кажи. Я кажу, що ми можемо собі дозволити говорити ні про що кілька хвилин, да? Ну, ти знаєш, як на дитячому каналі Nickelodeon кажуть, чому він це робить, тому що може. Ну, так і ми, можемо. Він сказав, давай не поїдемо туди, це ZLB.ua фотограф, він сказав, що, ну, власне, в нас, ну, великий ризик, що там будуть бити журналістів, що у нас не пустять просто в Сімферополь, ви знаєте, що багато хто не міг проїхати, просто камери віджимали. Пацани, ну таке. Просто-напросто ми не поїхали, тому що, ну, все одно цей референдум ніхто в світі не визнає, крім Росії, там ще двох якихось там маленьких країночок, які в них підпорядкувані. На жаль, навіть якщо статус-кво збережеться, всі це бачать, то Крим стане такою собі Абхазією, чи, ну, я не знаю, невизнаною республікою, ніяких великих зарплат, великих пенсій в людей не буде, вони дуже наївні. Але менше з тим. Я розказував про це радіо, бо я знаходжусь зараз в Донецьку, да? І розказував про це радіо, рацію, раніше, в якій переговорюється. І от зараз там люди говорили про різні суспільно-політичні настрої, все. Потім рація так замовкла о 12-й, а от зараз 5 хвилин тому вона пік-пік. І щось музика якась грає. Я думаю, що мужик випадково натискає. Знов, ну, пік-пік і музика грає. Другий раз, третій раз. За четвертим разом чую голос цієї музиці, такий підспіває. Чувак влаштував собі таку радіостанцію вночі, собі випив нормально, коротше, співає караоке, шансончик, і транслюється в цю рацію на цих 900 людей, в кого девайс включений, всі слухають. Я вирішив, що Донецьк непереможний просто. Цю націю нічого не здолає, нам нічого не страшно. Мені один чоловік написав сьогодні в Фейсбук, що зробіть розслідування про
цю гвардію, як Національну гвардію. Каже, нас привезли в ці тренувальні табори. Вчора навезли купу журналістів. Вони наробили про нас сюжети всякі. Типа, що от там ми вчимося. І ми другий день ходимо як дебіли. Міліція на нас дивиться скоса. Ну це ж типу вони разом з внутрішніми військами тренуються. Ми на міліцію скоса. Ми кричимо слава Україні, героям слава. Вони не відповідають героям слава. Ми з ним сваримося. Коротше, поки що за два дні ми тільки вчилися в 6 ранку прокидатися. Ну, коротше, бред повний. О, ви чуєте, кстати, це чувак по рації включився. Ви... я перепрошую. Ну, ви зрозуміли. Я хотів сказати... Вася, я хотів сказати... Вася, да. Я хотів сказати, що завтра вранці я відправлюся в Новоазовськ. Це прикордонне місто. Все, дякую. Буду прощатися, тому що шансон мене перебиває просто. А, знов замовк. Прекрасно. Я хотів сказати, що відправлюся в Новоазовськ. І в Новоазовську там і прикордонники посилюють кордони з Україною. Але також було повідомлено, що сьогодні їх блокують. Да, уявіть собі, не тільки в Криму військових наших можуть блокувати. Якісь, не знаю, хто це, дончани чи заслані російські казачки з георгіївськими стрічками там намагались блокувати українських прикордонників чи щось таке. Ну, завтра я, власне, блін. Це 130 кілометрів звідси і з Донецька, і я їду машиною, там мене добрі люди везуть завтра, і я розвідую, що до чого буду включатися, а зараз вже заливається на YouTube моє відео, це громадський док, це кіно, ви попрощаєтесь з Єрмоленком, його там проведете зі студії, і подивитеся, скажімо так, один день із життя Донецького, а точніше з життя губарівців. Це от якраз один з цих. Якраз один з цих губарів. Браво. Не треба говорити по скайпу, включається по цій рації і. Ну, ви чуєте? За свободу України, Донбаса. За свободу України, Донбаса, це вже плюси. Все, хорошо.